стой, тебе, я экзибит. И мы нафаршируем тачку моему другу Брайану. И вот его тачка. Ford Fairlane 66-го року. Це просто... Бачите, але чогось йому туди бракує. Дивіться, шибок немає. Двері дуже зламані. Дивіться, яке, як погано закривається. Але ми, хлопці, з Вескос нафаршируємо цю тачку по повній. Поїхали. Здоров, Брайан, як житуха. Екзибит! Сука! Пробитяй, ми розводимо. Екзибит! Ти знаєш, навіщо я прийшов? Так, прокачати мою тачку. І так розпочнемо, я екзибит. Ми вирушаємо на MTV, так. Що тебе, що тебе хвилює, чувак? Ці дверцята не закриваються, бачиш? Так, ми зробимо так! Так! Вони закриваються! Що, брат, що тебе хвилює? Ми майстри! Ну, бачиш? Я бачу ці дверцята повне лайно! Повне лайно! Так, треба нафаршувати цю тачку! Але ми, майстри з Двескос, просто зробимо із цієї тачки цукерку! Оу, прокачай мою тачку! Пішов звідти! Та тачка повне лайно! Але ми нафаршируємо цей. Ви мене екзибіт? Так, бачу, який ти, а щоб ти там згорів, клятий виродко. Я не можу поїхати, тут педалі закрило. Передача вийшла. Але ми нафаршируємо цю тачку, поповній. Він нафарширує, він нафарширує. Так, ми нафаршируємо цю. З цього лайна зробимо таку тачку. Дивіться нас в наступному сюжету повного фаршу. Вже через хвилину ви побачите, що майстри зв'язку зробили з цього лайна. Дивіться. Мене тачку прокачали. Здорово, Брайане. Ми нафарширували твою тачку по повну. І тепер з цього лайна, що було, ми зробили повну європейську машину. Ви бачите, яка це класна машина. Дивіться, яка ж вона офігенна. Завдяки мені, екзибіту, ми нафарширували цю тачку, ви розумієте? Ми її нафарширували по повній. Тепер, Брайане, ти можеш гасати на... Здоров, Брайане, ми нафарширували цю тачку, і тепер з твого странного москвича ми зробили повний фарш. Це така радість. Так. О, ні, це моя тачка, сука. Бачите, як ми робимо людей щасливими просто! Ми з них робимо щасливих людей! Спасибі, Вескос! Спасибі, екзибіте! Спасибі всім, хто прокачав мою тачку! Так, якщо у вас є теж таке лайно, сповістіть нам! І екзибіт прийде до вас! І він нафарширує вашу тачку. Йо, кому, поїхали. Йоу!